22 лютого 2014-го. Український парламент усуває Януковича від президентства. В Ялті збирається Євромайдан. Севастополь зустрічає Беркут з квітами і вигуками «Слава». В центрі Сімферополя закликають до лав самооборони. Всі ці трагічні події поєднані з інноваційними технологіями. Мультимедійний проект, в якому події Революції Гідності можна на власні очі побачити у віртуальній реальності, представили у Празі. Киянка Владислава нині студентка Карлового університету у Празі. Дівчина добре пам'ятає події п'ятирічної давнини на Майдані. На історичну екскурсію вдягає повне спорядження для віртуальної реальності – окуляри, навушники та контролери. Мурашки по шкірі, все одно в тебе будуть сльози і в горлі буде зовсім не можеш видавити і слова. Тому, мені здається, це не про час, а саме такі речі допомагають тобі оживити абсолютно всі свої емоції, які ти тоді пережив. Повернутися у день 20 лютого 2014-го допоміг унікальний документальний проект, де завдяки тривимірній моделі і архівним фото та відео будь-хто може повернутися на Майдан у день розстрілу Небесної Сотні. Ми даємо людям прогулятися в окулярах віртуальної реальності вулицею Інститутською, як вона виглядає зараз, у 17, 18, 19 роках. І на цій порожній, модерній, сучасній вулиці вони зустрічають, вони підбирають, можна так, знаходять фотографії та відео архівні, які були зняті того дня, 20 лютого 2014 року, в тих місцях, там, де вони були зняті. І по-третє, вони зустрічають на своєму шляху очевидців подій, яких також ми записали зараз, але вони розповідають про ті події, свідками яких вони були 20 лютого. Автори проекту кажуть, що однією з причин його створення став шквал дезінформації та маніпуляцій з боку Росії стосовно подій на Майдані. Глядачі наші дізналися, що ж сталося, хто де в який момент перебував, який шлях пройшли протестувальники вулицею, звідки по них стріляли, хто по них стріляв. Я думаю, знаючи всю цю інформацію, люди не будуть репродукувати міфи про спиляні дерева, про американських або будь-яких інших снайперів. Цей проект, кажуть автори, є водночас документальним фільмом і віртуальним музеєм одного з найстрашніших днів сучасної історії. Разом з тим вони привезли реальні фото тодішніх подій, які зробили самі. Усе це вже представили у Польщі, тепер Чехія, далі уся Європа. І 2014 рік, власне, події на Майдані, вони допомогли Україні отримати дуже сильних міжнародних партнерів і допомогли знайти дуже багатьох друзів за кордоном. Тому мені здається, що поширення позитивного міфу про Майдан – це дуже важлива частина культурної дипломатії України, тому що це, власне, події, які викликають повагу до України. Нині робота над проектом ще триває. Автори його розширюють, аби представити усім охочим ще більше віртуальних вражень від реальної трагедії. Софія Абляєва, Дмитро Суспільний. З Праги для Заман. АТР.